Друзі, ми сьогодні в парку відпочиваємо. Тут дуже людно, дуже весело, дуже багато дітей і людей. Словом, це все через оце колесо огляду, яке у нас відкрилося. І всі сюди хочуть потрапити, там просто черги великі стоять біля нього. Я думаю, ми теж до нього попадемо, тільки не сьогодні, коли не буде такого ажіотажу. А там десь їде паровозик наш з нашими дітками і з мамулькою. Зараз ми його покажемо. Де він той паровозик? А ми його посадимо, то це нам стоїть іде. Ми їдемо. Ось і паровозик їде. Дениск побачив, відразу кричить ту-ту. Хоча це після ретро-потяга, в якому ми катались перед цим, то взагалі важко вразити таким потягом. Вон наші малята. Потяг поїхав. Будемо його зустрічати зараз. Зустрічати наших малюків. Ось. Все, приїхали. Ну що, класно покаталися? Подобалося? Денисик, а тобі? Не скакали сильно, не підкидало вас? До вас не підкидало, так круто. А, прикольно було. Круто? Мені сподобалось, як дітям. Було круто. Так, а де вже Любчик? А, вон Любчик. Ну, він вже такий, що, да. Він вже... І з ним вже прикольно тут на великах кататися. На великах? На великах, як чоловіки, вон батьки з дитиною катаються. Так, ось собачка, Денисик, бачиш? Я теж катався. Не знаю, може. Пішов уже Денисик. Таке холодно, все пішли, бо я вже так відбувався. Клас, каруселька. Ось наші дітки катаються. Ю-ху! Каруселька. Клас. Такі всякі конячки тут є. Конячки. Ну, ось так ця каруселька виглядає загалом. Здалеку. Сиди. Ми їмо. Зараз у нас перекус. І ми така наготували Любомиру рагу і домашню ковбаску. Любиш, смачно? Жуєш. А так ми в парку їмо. І тут і Дениса є рагу і ковбаска. Денис, недалеко! А Денис вже пішов гуляти.
Отак ми з собою завжди беремо їжу смачну. Ковбаску ми, до речі, купляли в магазині, але це домашня. Там тільки м'ясо і все. Ми читали склад, нам якраз її їсти. Так, круто, правда? Денисе, вертайся до нас! Денисико! Так, друзі, ми сьогодні зустрілися. Кав'ярні. Денисик. Денисик. Зустрілися з нашою Тетяною. Привіт! А ви бачили звісно? Є? Любчик! Цукерка! Розвалилась! Або в пакеті! Що? А мені в зубах застряла цукерка! Так, ми попили каву, зараз Денисика годуємо. Смачна кава. Будемо приходити. Денисик. Так, це реально найкрутіша кава. Реклама, не помітна. Реклама. Тільки люди наркомані. Денис побачить. Дякую. Ну, вона цукерки не любить, а от печінь. Це таке. У нас там краєвид не видно на вулицю. З вікна. Зараз тут падає. Пакет, ладно? Ні.